Ми зараз їдемо в касу стільців. Chair каси. А ну, в кепочки, у шапці. А, в машині, все, я їду, вибачте, все. О, Роман, а сідай вперед, будь ласка, позаду місця більше. Ще, щоб ви знали, що я не вонючка. Nike, антипреспірант. Та, в принципі, і все. Здається, як для першої хвилини влогу жартів, їбать, вже відпрацював, далі не буде жодного, бо я вже штучки три дав. Йдіть кушать, нахуй. Вона сядь! Я все. Все, до зустрічі. Доволі чисто в Черкасах. Слідкують, щось тут, щось роблять. Що я в багатьох містах був, тут щось роблять. Цікавий вердикт, щось роблять. Я був багато де. Якщо ви ще десь побачите вивіску Алкомах, скажіть мені, треба зняти тік-ток, я типу буду, поняв, бухой і показувати якийсь фокус. А ти скажеш, ну це якийсь Алкомах, звісно. І план на вивіску, будь ласка. Або під магазином, якщо ви бачите Алкомах, звісно. Оце я буду з пальця, поняв, такий. Це репетиція. Давай, Микола. А можеш отут стати, я до тебе підійду, ну і просто буду, кажу, зараз це, трошки магії фокусу. Ну ти просто стій. Хлопче, а трошки магії фокусу цікаві чи є? А чого не цікаві, цікаві? Оно. О! Та йди. Так, на водочку є, де копійка яка. На водочку. Бляха, ну на картку, я знаю. Блять, а можна не доигрывать миниатюрку? Так а когда ты подымешь, я все ждал, что ты так не подымешь. Так я думал, что он скажет после фокуса, но это, конечно, какой-то алкомат, нахуй ты такая. А ты как скажешь? Я ничего скажу. Нет, ты скажешь, нет, это какой-то алкомат. И ты же подымешь потом. Давай, да. Хлопцы, треба было. Пишем. Человечий, я бы болел. Шо? Давай. Я вичай. Фокус, трошки магії. Ну, за копійку. Добре. Оно. О! Ело! Та й ти такий з Алкомах. Алкомах. Капець. Пояснюю. Ну, така, де всі тоді гроші приносять. Ти кажеш там. А, банк! Да. На вивіску, будь ласка. Пойдете на останній раз. Давай, Роман. Пишу. Але знаєш, перед тим ще якесь слово, типу, я вгадаю. І тоді... А, давай. Так, гора, ой, ні. Що, Ньютону ще на голову впало? Яблуко. Так, туди люди всі гроші приносять, щось зберігають. А, банк. Коля, а от воно що там? Там я просто... магазин «Спартак». Мені здається, що це заслуговує, щоб перейти дорогу. Назад. Дожди, вулиці 20, а йдемо 25, що я стою тік-токи. Це після їжі. Треба... Ось худ вже і так далі нікуди. Треба ж, звісно. Дам по стаканчику в тарбани, молоко на розлив. Молоко на розлив? Звісно, ні. Підарас. Ми в місті. Ракети в місті. Тривога. А, бля, треба сказати, що ми приїхали. У нас просто датчики реагують, як на ракети. Треба віддзвонити зараз в ППО. Ви, сука, йдіть нахуй. Вже все, блядь. Ну, сука, тільки вчора 80 ракет, чи позавчора. Так, да, і зима пройшла, вже світловий день. Вже там то світло треба на 4 години, 6 до 10. Нахуй, куди ви стоїте по електроенергетичним, блядь? Вже в мене навіть вже нема тепла не через вас, добовів, а просто вже, блядь, весна прийшла. Йдіть нахуй. Не цікаво. Ну вже все, нова хуйня. Ну все. Все. В Черкасах 720 білетів. А було до вчорашнього вечора 100, я в сторі виклав. Прикиньте, було вчора 100 квитків, я сторі виклав. А сьогодні 720 білетів. Ну, блін, ну пізно виклав, головне, що виклав. Там ще Кропивницькими додаткові квитки виклали. Якщо ще Кропивницький доберуть, це ще пізно. Ну, 720. Черкаси, у вас чи нема ніяких заходів? Чи ви просто піздаті люди? Подивимось. Але це класно. А що, заходів нема? Чи ви люди піздаті? Ага, поняв. Самий тупий записав тік-ток, поняв, отам все. Блін, мені 13 минало, я посягняв за село. Чи то мені так любо стало, чи то не знаю взагалі, що воно. Микола, ну ти вже трохи від себе вже. Від себе.
вірші. Мені 13-й минало, я пася гняти за селом. Чи то мені так любо стало, чи то захотів я сало. Ні, Коля, ну то ти вже додав від себе. Ну. Трохи додав від себе. Чи це в якийсь твій прикол попадає, що це? Одні тіктоки, а не життя. Добрий вечір. На перший погляд і не скажеш, що 720. Наче, схоже, зал був у Рівно, мені здається. Там було десь 500, і от прям наше... 650. Так, да, от наче на 500, а 720, капець. Тобто, відкажіть, по сцені нам можна буде опустити одну, щоб закрити? Так. Да. Якщо я пишу тут задню, чи буде багато? Може, навіть менше. Ні, ну я от хочу на першому ряді, якщо купив квитки, сидіти отак. Тупо, клоуни виступають. Та ні, я прийшов на клоунів подивитися. Що ви, клоуни? А ну давайте, щось жартуйте, алло. Ой, клас. Ай, ножки порозтягувати. Де ніг, це вам не херня. Типовий наглядач з першого ряду. Сьогодні, щоб ви розуміли, 720 людей отут. Ну, тобто, напевно, всі. І ця людинка теж тут буде. Ну, красиво буде в Кропивницькому, там капець красиво. Я тебе гарно чую, до речі. Я тебе теж, до речі. Це класно. Раз, один, два, три, раз. Ану, давайте в цей поговорю. Типовий валік. Типовий валік. Раз, ей, один, два, три, раз. Чуєте, хлопці? Раз. А ви не помітили, що в Черкасах такі дівчата гарні? Дякуємо вам велике. Ми мікрофони залишаємо на стільчику. Іноді таке буває, що чомусь сайт продає однакові місця, ну, людям. І вони приходять і сваряться. Не сваріться, поступіться. Давай, ну, треба хто постарше, то той сідає на місце гарніше. Блять, їбать, ти розрулюєш питання. Так, ну так завжди буде. Ні, так це останній раз таке, все в нас вже. Більше, ми вже доведемо таких підділів цим нашим айтішникам, що все такого не буде. Але якщо є така ситуація, реально, ну по чесноку, хто старше, у нас так на футболі завжди було, на всіх секціях старшакам краще, а ми потерпимо. Вибачаюсь, бабочка, а ви принц датський, а можна мені сигаретку? Іди звідси. О, аквалангіст, дебіл. Іди звідси. Добрий день, ви логопед, можна ви... Р не вимовляю, вийшла опет. Ай ти, блядь. В державній клініці, знаєш. Ще одне. Давай, давай, давай. Зараз доїду, там такі карасі будуть. Там до вас Наталя Могилевська питає, чи є у вас вільний час, щоб записати з неї тік-ток. А я з Черкас іди в гузло. Кажуть, у вас тут в Черкасах всі начитані і знають цікаві слова. А я з Черкас іди в гузло. В Україні повітряна тривога. А я з Черкас іди в гузло. Ну це було... Хорош. Було гарно. Це було гарно. Давай ти мені... Виходь до нас. Виходь до нас. Останній код, який ти написав, як називався? Без проблем, я ж програміст. Можеш мені посортувати канали на тюнері? Без проблем, я ж програміст. Так, а що, реально, що ти знаходив? О! Ну все, пока. На останні тривоги не супер довгі. Просто що може бути знову потім, типа, часто ці тривоги. Три рази. Ми можемо, знаєте, що зробити? Можемо зараз вийти на центральний вхід і з людьми поспілкуватись, походитись. Пішли, що то зараз стоїть. Давай так зробимо. Давай так і зробимо. Ну і людям буде прикольно. І ми походимо. Через чорний. Через чорний. Сорі, на чорний. Боже, давай, що? Давай, блядь.
Я охуєвший. Є так? Бля, не знаю. Я буду охуєвший, пацани. Спасибо, блядь. Єбать, блядь. Коли начнемо? Ні, то, що ти не поцілував, то підраз. Єбать. Ти ж фотка, чи ми просто? Я буду. Все, все, дивимося. Але зараз. Ми чинимо за одну руку пожежні з Зеленським. Це мій ближній. Я взагалі таких людей знаю. Як я обожнюю цю повітряну траву. Чуєш, Тоха, а в Черкасах ще нема? Ще нема відбою? А що відбій? Швидко скажемо. Мені здається, є, що якщо нема відбою, можна бокки прийти. Все, є. Відбій, пішли. До зустрічі на кафе. Ваше капучино. Па-па-па-американо. Так, тампон і скальпель. Па-па-па-американо. А чого? Ну, типу, блядь, хороший настрій медсестри. Така операція йде успішно. І віскі. Тампон, скальпель і віскі з коли. Чик, тримай. Па-па-американо. Що ти такий зажатий? Тримай зажим, блядь. Взяв ніж ріж, блядь. Па-па-па-американо. У тебе такий ніс чистий, ні одної козявки. Тіготь Кигра. Як повністю звали діда Андрія? Вибач, ну так. Це сінь. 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 Тіготь Кигра. Також почесний громадянин Смілу. Місто Пітачок, алмазі, діамантів. Я діжники. І в місто Миколиного пиздіжа. Черкаси, було що? Дякую вам! Хотів тільки сказати, вас люблю дуже сильно. Я кожного з вас замітив, ви мінімум по три рази мені в очі дивились на концерти, блядь. Не з собою, дядь. Іди нахуй сюди. Так некрасиво, дядь. Просто брат, так що замій хуй, колюнь. Колюнь, дивись. Знаєш що, вообще, в моєму братстві, середньо моїх корішей, мене називають Колю і Зарядник. Тому що я такий долбойоб, як і ти. Усан, братун! Лузан, братун, тебе роз'їбав? Вони, бля, провели концерт, нам по тих не знаєш, бачите. Так, все, все. Роз'їбав! Черкаси! Це був приклад поганого підходу. Класно це було. Було класно. Я не знаю, мені так смішно. Пожалуйста, я тобі хотів останнє питання задати. Іван, ну все, це не перебор. Уйди, будь ласка. Валя, Коль, тебе слухаю. Ваші вже тут. Я прошу, підписники Миколая, можете, будь ласка, отак завжди до нього підходити? Він це обожнює. Він це обожнює. Це обожнює. Я кайфану. Я, всі мої підписники знають, що я, типу, не підходить. Вічливо, Андрій, чи можна сюди вкратись? Вибачте, що дороблю. Приватний простір ваш, я, типу, порушую. А до Миколи підходять. Ну, дивіться, скільки я бачу. А тому що знаєш, в чому прикол? Коротше, Андрюха, в тебе є така штука, ну, ти, ну, давай почесно. Давай почесно. Ти трохи зажатий. Я зажатий. Спілкуватися мені дуже важко. А у Колі є такий, ну, він така відкрита людина, що йому дуже приємно, коли підходять відкриті люди. Так, почастіше. Відкриті люди, і знаєш, як наче, дуже класно, от нам він казав, каже почесно, Вані казав, дуже класно, коли підходять, і одразу, наче друзі відчувають. Я це сприймаю не як пані братство, а навпаки братство. Типа, що ти, типа, ти долбойоб, як я, це мені дуже подобається. Ну, в принципі,
Отак от ми збираємось. Ну, коли всі готові, бачите, всі. Ось вам і зірка, розумієш? І імпруф. І імпруф, і квартал. Чекайте, почекайте. Оце повага, повага до команди. Що ви, лахабани, не почекаєте? Звісно, почекаєте. От ми чекаємо, ми чекаємо. Я взагалі так ніколи не казав. Я так ніколи не Але казав. Так завжди я думав. Олі, поки знімаєте, а можеш дати, будь ласка, ключі від своєї машини? Візьми. Що я, бред, роблю? Що я, бред, роблю? Що, куди ми приїхали? Ми приїхали в Кропивницький, йдемо зараз до Андрія Лозана в гості, до батьків. Будемо їсти морку по-корейськи, може знову пити елітний самогон з батьком. Зараз подивимося. Микола все не з'їв, то... Китя! Кс-кс-кс-кс-кс. Привіт. Ага. Добрий, не надо, не надо. Добрий день. Пан Роман. Ой, а ми вже все з'їли, вибачаємо. А не казав я? Рома вже як вдома, так? Пішов. Оце голубці тільки для нас, типу, для вас не вистачить. Ну, а що? Не вистачить. Сорі. Типа салатик беріть, але оце голубці, типу, на вас. Козацька рада. Так, Коля, ти наливай, давай. Хлопці з дороги. Роман, ми щось по навігатору не туди заїхали, і Антон по пам'яті, по дворах, чик-чик-чик. Да, загадав. Микола, ти налив? Да, за закохання. Третя закохання. Це третя тільки? Так, вона що? Чи пляшка вже третя? Пляшка. Головне – це сім'я. Ага. І сім'я може бути по крові. А сім'я і при цьому на, сім'я... На покрову може бути. Дякую, Коль. Але сім'я ще може бути і по думкам. Десятого форсажа. Ми дуже раді бути вашими... ну, я думаю, що, Андрій, же, ти нас вважаєш сім'єю? От нас, сім'єю, вважаєш? А, так. Да. І нам дуже... Антон! Сім'ї не без Антона. Ой, господи. Антош. А давай голубчик покушай. Андрій мені за мною слідкує, як за сестрою молодшою, наприклад. Ти відчуваєш? Ми дуже сильно раді познайомитись з вами, бо багато чули про вас. І нарешті вже бачимо, хто нам от Андрія презентував. За вас. За Домініка Торетто. Отак от концерт би зараз прийти. Що можна, щоб люди зараз посиділи, послухали? А ми поїмо, вип'ємо. Треба такий проєкт придумати. Та думаємо, що тут думати? От як в нас є 4 крісла, і перед нами от такий ось стіл. Така пухка. Знаєш, така легенька. Вона важить, мабуть, грамів 30. Ні, я от на хліб, поклав. На хліб намазав. І що, чисто символічно до шарлотки, правильно? А, наливай, поки я запрошую. Останні пари шарлотки. Бо я вже відчуваю, що хочеться там... Посоловіло в очах. Да. Спать хочеться, да? Ні, ми просто працюємо і... Змучені. Бачите, що в батька чарка більша, тому чому треба наливати менше. Андрій, дай там ложки з сахаром. Так, от це лежать ложки, от сахар. Кому ложки, кому сахар? Так, я Коля, а ти щось говорив? Вообще, в своєму житті. Коля, а ну давай, до шарлотки тост скажеш? А, здемонструвайте, а за коло тільки що? За коло. А, за коло ти казав, що? За коло. Коля, то не враховується. Ми ще не збирали. Так, то вже проїхали. Ні, ми ж кажемо, Коль, щось класне, говори. Так, а що я скажу? За этим словом много баб и на море баобаб, что это? Я тут знаю молодежное. Молодежное. За этим столом много баб. И на море баобаб. Чтобы деньга капала на карту. Может, ты захочешь. О, я для вас скажу. Щоб, для вас то скажу. Там мені дуже цікаво. Щоб деньга капала на карту і вас красиво вітали з 8 марта. Та ти що, спасибо. З березня я хотів сказати. Ну, за те, щоб прям не капало, а текло. О. А сам спати хоче, тому що сьогодні буде на першу пару. То це саме, він з ним. Нельзя спящим.
То он с ним вот это вот возился, а потом мне... Уже потом, когда мы закончим... Особливо робив не всі діти. У нас Андрій народився 9 лютого. О, бачите, це я був колись тут. Франція? Да. Ну, спеціально показали. Ні, так і спеціально і хотів же ж, да. І в Діжоні, да, це ми були. Ну, в Празі? І в Прагі був я, і в Діжоні був, у Франції. Це в яких роках це було? У 2006-му. Десь примерно. Ну, я на що скажу, всі в телефонах, а ми повинні бути ось нести світло. Це був ще наш ректор зараз знову. Дякую, що носити усе. Це наш ректор. Кучма? Кучма це до нас приїжджав в університет. І Кравчук приїжджав, і Кучма приїжджав. Дуже багато. Це наші університети. О, Ромі може буде цікаво. Дітя, не треба! Ну, дивися ось. Андрій! Дуже оригінальні способи засобу корунту та сюдесу з господарської культури. Це дуже насправді прикольно. Хто буде читати? Я тут, ну, Сергій Іванович, це мій керівник, він помер. Я цю книжку практично закінчував без нього, ми з ним починали. Все, це мій керівник. Петя, не вздумай. Що? Там одні формули, ну зачем вона їм? Креслення, ні. Креслення, да. Все ні, тут... не треба, Петя. Дуже багато Петя. Це я робив сам. Що не знаю? Цирк, ну зачем ти це придумав? Це я сам скажу. Андрій, скажи папі. Що? Подарую. Не треба. Дякую. Де така гарна, синьо-жовта, українська, все про Петя. Сільськогосподарські прекрати. Культури. Що я доволі. А дивись, скільки тут цей джерел просто. Ну я не думаю, що то від балди ці джерела. Не треба, зачем ти? Що ти придумав? Не дарі. Ну Валіку подарую, що ж без книжки. Не треба, куди вони дінуть їх? Ну будуть вже читати. А що Валіку прикольно цю книжку. Дивися. Петя, Андрій, скажи папі. Ну куди ж я її буду дівати? Дивись, скільки я їй понаписував. Ну тут нас багато, бачиш? Андрій, скажи папі. Петя, не надо. Ну чого ти? Ну зачем вам эта книжка? Я не буду читати. Чого це не буде? Привезуть до Андрія в офіс, і там положать їх, будуть читати. Не видумувай, Петя. Не треба давати книжку. Ворушилка. Тобі доручаю. Ні, бери всі три, привезеш у Київ. І офіс Андрія положиш? Різне. Записував машину до обрядку. Це різне, він каже. Ну що ж, я їх даром писав. Вот, спосіб активізації родючості ґрунту, будь ласка. Тому що я вже шукав неодноразово. О, бачиш. Я не можу. Зачем ти їм даєш лишній груз? Ну хай привезуть. Може я оцю глянцеву візьму, оцю матову. Бери, що вона тобі? Добре. Зовнішній вигляд не подобається. Бачу, вона який ремонт. Та буде стояти на почесному місці. Добре, я... Боже, як... А оце... Це такий пам'ятник у нас в університеті. Біля університету є такий пам'ятник. Я так і подумав. Доволі сучасний пам'ятник. Сучасний. Свята вода. Концерт тепер точно пройде, дай Боже. Щоб хорошо пройшов концерт. Йо, папа, ну не треба, ну, пожалуйста. Петя, ну зачем? Молодець, правильно. Все, я одобряю. Дякую. З Богом. Все, дякуємо за гостину. Будьте здорові. Класно, я би все робив трошки. Приїжджайте ще. Воу, Леви на джипі їдуть у святковий тур на честь дня народження каналу. 9 травня – Київ, 11 травня – Дніпро, 13 травня – Одеса, 16 травня – Львів, 18 травня – Ужгород, 20 травня – Луцьк. До зустрічі, ріднесенькі! Муа! Ви мені просто скажіть правду, не більше телепсували. Infiniti, Японія? Так. Да. Audi, Німеччина? Абсолютно правильно. Порше. Дівчинці, зараз прошу, Порше запитання. Я думаю, що Ауді Італії. Ну, бак викинув. Італія – це Феррарі. Фіат. Фіат. Це не багато. Антон, давай організовуй, щоб все було добре на рівні. Дякую за Рома. Все, тікаю. Поверх. Ми поїхали. See you soon. Stay in the game, please. Все, папа, давай. See you soon, прямо на концерт. Ой, давай, пап, до зустрічі. Ви вже як всі мої, як діти.
Давай. Дуже приємно познайомитися. Дякую за гостинність. Приїжджайте в будь-який час, коли буде все. Обов'язково, обов'язково. Хорошо. Дуже радий. Все, бувайте. Все. Доброго дня. Добрий день. Вітаємо вас. Це влог Львина Джипі. Передайте привіт підписникам. Ви давай. Це бери. Привіт підписникам. Треба взяти. Левина Джипі. Побажання. Да. Побажання. Побажання. Щоб як можна частіше до нас приїжджав цей колектив, да, і постійно були аншлаги. О, клас. Задоволений. Да? Дуже дякую. А у вас є Інстаграм? Інстаграм? Інстаграм. У мене є. Є Інстаграм. Інстаграм. Як вас звати? Звати Юрій. Інстаграм Юрія в описі під відео. Це Юра. О, це Юрій теж. Що ти все знімаєш? Як деган. Нового знімаю. Доброго дня. Побачіть кадр. Дякую. Воно громерка. Громерка. Як виглядає громерка? Бананчики. Чотири. Ось чотири доктора Пепера, дві коли. І 8 пляшок водички. Ну, два шолоба. Вибач, але тут 8 пляшок водички. Ну подивись. Дві коли, 8 пляшок водички і 4 доктора Пепера. А де 8 пляшок водички, якщо тут 4 пляшки водички? Ну дзеркало, прикол, візуальний прикол. Коль, блін. Коротше, ладно, чесно кажучи, тут набагато менше, ніж вам здається. Тут реально, от ви не повірите, але тут реально 4 пляшки водички, одна кола і 2 доктора Пепера. Коли коштом? І сильно обробчені. Один, два, три, раз. Що, Антон, ми раді тебе вітати. Добрий вечір, Антон. Да. Ми дуже раді, що ти прийшов на наш концерт. Гул є, так? А ще тоді прохання ще трошечки тихіше в монітори, бо щось значить. Ні, от самі мікрофони, дивіться, от я що я роблю? Я роблю отак мікрофоном. А, так, да, сильно чутливий. Сильно вигадані мікрофони, от давайте їх трохи тихіше зробимо, бо ми будемо говорити. Ну, гучніше, ніж зараз. Ми можемо ближче до рота тримати мікрофони, це взагалі гучно буде. А так розмовляємо десь отак, от, на такому рівні мікрофон від рота. Ну, в цілому цей мікрофон теж нормальний, для якостювання. Все, дякуємо вам велике. Валік, а... Ну, нема такого, що в тебе є машина, а ти навіть не вийобуєшся. Я ніколи не вийобуюся тим, що в мене є машина. Я тобі просто поясню, що відбувається. Це Олімпіада. Ну, 5 кілець. Розумієш. Хороша. Кошечка собачка. Хороша. Кошечка собачка. Кошечка собачка. Зараз. Ром, не хочеш? Ром, дуже допомагає. Так, так. Я сам кошечку собачку зроблю. Молодець, себе либишся, бля. Та ви що? Ми ж друзі. Давайте, може, сьогодні не йдемо в цю кав'ярну, не сідаємо на цей оранжевий диван. Я вас прошу, бля. Та ви що? Ми ж друзі. Вау. Ну ти Чендлер, блін. Що, ви з Дашою Кубік трахаєтесь? Та ви що? Ми ж друзі. Я дуже здивований, що ми сьогодні були у моїх батьків, і жодна... Файно так посиділи, кабіна. Жодна... А хтось не посидів, хтось полежав. Ми сидимо, п'ємо горілку, а цей спить, просто. Ну, мені так... Я наче вдома був, у рідних батьків, тому я як... І жодного жарту про корейців, жодного. Та, чувак, ти бачив свою маму, як можна щось погане взагалі навіть підколоти цю святу... Ну, міг би сказати, а що, ви ковбасу сюрікеном нарізали? Хоча б так. А, ні, ну, це було ж це перший дотик, перше знайомство. Ні, мене... Я на другий раз вже буду стріляти жорстко. Я пацанам... Не мама... треба мою маму стріляти жорстко. Ну, мама просто реально симпатична дуже, файно. Тихо.
Ну, мабуть, не треба. Мабуть, не треба. Сьогодні, ну, ми жартуємо, що, типу, він китаєць, японець, він постійно, ну, такий, блядь, я кореєць. І сьогодні його мама робить нам куксі, да, такий, да, суп корейський. Отак от ставить нам суп. Я не змі... Ну, в мене, я в душі роз'їбався сильно-сильно. Вона от ставить так корейський суп і каже, а, ну, китайці ж всі так їдять. Я такий, мовчи, блядь. Так, да, я хотів сказати, ми знаємо. Хлопці, вітаємо вас в нашій сауні. Якщо потрібно щось, дзвоніть от по цьому номеру телефону. Ой, та ми скромні. Хлопці, вибачте, втрьох в ліфті їдемо, хтось бзданув, точно не я. Ой, та ми скромні. Петро, Марія Порошенко, ви реально допомагаєте армії, просто нічого не бачу, ні тіпто. Не знімайте, не знімайте. Така файна сорочка, я її десь бачив на людині, яку збили. Вау, щось новеньке. Ой. Вау, щось новеньке. Я натурі показую. Ну що, реальна емоція була. Я не розумію, кожен раз ти це робиш. Ага, є. Задавайте. Ой. Давайте. А де наш друг от этот, геєватий трошки наш, Кен? Там піздец. Чуваки, ви бачили вже там валік з собакою жопа к жопі сліпся? Почему? Мужики, там пиздец. Чего с собакой? Ну ты, ну решил ты так. Вау, щось новеньке. Фу! Ми не пускаємо вас в наш кропивницький нічний клуб. Хочу секс. Я не знаю, ти сьогодні... Сьогодні все попадаєш. Дякую за розуміння. Дуже дякую. А ви ж кажіть, де... Сюди. Що це, давай. Дякую вам. Получа вірних друзів, успіху, всього найліпшого. Джихунчик, що ти робиш? Файно, дуже файний план. Я в Кропивницькому, як приїду, я приїду. І цей, вип'ємо за твоє здоров'я, правильно? Ну, супер. Я тебе ще раз вітаю, тобі гарного вечора, там, святкуй. Все, па-па, чихун. Та, блядь, відкрийте ту машину. А що сталося? Ну, блядь, слетіли, блядь, походу... Ні, ти зараз вже не живеш. Та ні. Ну, звісно, 29 минут до них. Ого. Бачиш, бо будинок знали. Ну, а, ні, все, то що так, які там. 4 минути. 4 минути? Ну, я думаю, ти що, ти не між тим телефоном. Да, печально на ситуацію. Блядь, сподіваюся, добре. Ну, от якраз на... Та, блін, темно, ніч, на нас... Навіть на перекрестки, да? Перехресті. Блядь. Ні, це не вона, Ляна. Ні, скоріше за все, ні. Ще не зрозуміло куди. От єбать! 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 Не стой, ти тут жити. Єбать! Ти чого ні? Єбать! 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 Пацани, ви як? Нормально. Пізда, бля. Пізда. Ми їдемо, чувак, ми тупо їдемо. Я бачу оцей розворот різкий, я не розумію, що відбувається. І просто мені в обличчя влітає оцей білий, як його? Як це називається? Білий? Ну оцей, блядь, як його?
ербег, ербег в обличчя просто влітає. І це відкрився? Відкрився ербег мені в обличчя, і типу, ну, наче, поняв? Наче цей на горках пригаєш, на дитячих. Отакий просто в обличчя прилітає, вилазив, все круто, живі, все заєбіся. Йова. А це ж не везли Сміту, хлопці. Бачим лиця знайомі. Так, да, є таке. Там заклинуло, неможливо відкрити його. Двері? Капот. А, капот. Там вже зірвано цей трос, вирваний чи що. Єбать. Ні, слава Богу, що живі просто, нічого, ну, якісь, може, зараз ще не знаєте, але потім там струс чи щось таке може об'явитися, але от стоїте, так що був дяк. Та ні, це все так ціло. Все ціло. Ну що, чекаємо поліцію? Дякую. Ебать, как это пацаны вообще так обошлись. Ты пиздец, просто вылезли. Посмотри, как они влетели в эти, между этими, блядь, трубами. Я хуй, блядь, это они помеж трубы. Мы могли их не просто не побачить уже, честно. Сейчас намалюем схему. Потом, пока приедет эвакуатор. Считайте, їжджу машину желательно достать якось более-менее аккуратно, чтобы вам ее меньше пошкодить. Вона и так пошкоджена, чтобы ее меньше задать шкоди. То есть нам придется перекрыть рух, пока водій буде займатися вашою машиною. Ми складемо матеріал. Часа два закону, хлопці, щоб ви розуміли. Саме стрімно було, що ну, ці удари, я думав, що блядь, ми катимося клубком і взагалі все, ну, в процесі от этого. Ні, ми один, ми просто так вилетіли і вперед как-то ударились і на бок, типу, ми не сильно катились. Ось. А саме стрімно було, сразу горілом почало воняти. Андрій, чувак, ти куди вперед? Ні, мене на бок. Мене уїбало вперед за всі сили, а потім на. А що, деньги купили? Добре, що живі, машину. Ви просто це дякувати Богу, що живі і ви повилазили, стоїте зараз. Ви ж, блядь, коли бачиш ту картину, ну, то там ще десь три тіла лежать, да? Ну. Це таке. Берегіться все. Да, ми будемо обережно. Ну, а ця аварія була спеціально підлаштована, щоб показати вам, що завжди треба страхувати своє авто. У додатку Hotline Finance. Швидко та зручно. Ну, а якщо не застрахуєте, то будете як мій друг Андрюха. Завжди все платити зі свого карману. Це неприємно. Неприємно. Hotline Finance. Посилання в описі. Угу. Отримай 200 гривень за встановлення додатка до кінця травня. З днем народження, пацани, з днем народження. День народження. Це сьогодні яке? 12 було чи 11? 12 березня. 11 березня, друге день народження. Да, ну, вже, типу, квитки продані. Квитки продані. Це вже був концерт пам'яті. А ми, ми б за вас на два стульчика поклали отак горілочку і хлібочки просто з Романом. Охуєнно. В ДЗК, в ДЗК. Роман, загадуй. Уявляю, ну, на похоронах було б десь, ну, 900 людей. Десь може. Так, десь 900. Чувак, я думаю, що якщо запаритись, то можна і 800 тисяч. І 800 тисяч. Ну, чувак, реально, я думаю, 1010 людей не худіли. Не худіли. Не худіли. Два концерти в цьому, в Палаці України. Сміло. Леве на джипі померли, і дають два концерти в Палаці України. Приходьте попришуватись. Ні, ну нам дійсно поважно. Ти знімав, як Андрія, папа нас покропив святою водою? Знімав. От, будь ласка, а тепер сходіть в церкву, поставте свічку і візьміть святою водою. А з іншої сторони? А якби нас не бризкали святою водою, ви б доїхали нормально. Ні, так це не працює. Ну ви більше розбираєтесь в святій воді. Я знаю, що вона тільки вампірів вбиває. А що це за річ? Ну все, ми жартували, це наіграно. Тепер по-справжньому жартую. Тепер по-справжньому жартую. Ладно, я жартував, що то було наігране. Жартуємо по-справжньому. Всім раджу Ауді. Ні, чесно кажучи, я думав, що вона сама затормозить. Я не задоволений максимально її. Ну,
питань насень. А ти чого? Про що розмова, блядь? Дайте. Директор Ауді приходить. Жалуется такая немецкая зануда какая-то, я говорю, какой-то Ола, понимаешь. А мне кажется, они там так и отвечают. Ты знаешь прикол, что... Я ожидал большего от вас. Я просто их на Ауди сел, я немец теперь, за столом пережу. Похожий немец. Добрый день. Добрый день. Витаю. Вы закрыли там калитку? Нет, да. А, да. Нет. Валик. Да. А что, тебе какие-то проблемы или что? По калитке. Ты, блядь, свою закроешь калитку? Нормально. Нормально. Рок-н-ролл. Рок-н-ролл. Ну, людина вже влаштувалась. Давайте, хлопці, не устраивайте тут аварію, погнали. Добрий день. Юра, дуже, дуже приємно. Юра, сідай, будь ласка. Да, сідай, сідай. Альона, Льоня. Юрчик. Огурчик. Я не знаю, я... Ні, ти хочеш, щоб поїхав, а це Юра. Я можу, я можу не доїсти це чоколад. Але надкушу його. Точно. Скажи легендарні. Легендарні. Сережа, я не можу зупинитися. Я клянусь, їх треба відкривати і робити. О, за скільки, от ви в центрі, за скільки б ви з'їли такі чмири? 54 гривні. 72 гривні коштує. 72 гривні. Бо я багатий. Так, ну, аксеон виставляємо зараз. Скільки він коштує? Ну, я не читав, я ж для чужих не робила, я тільки для своїх роблю. Та ні, я видавав по 99 або 110 гривень за чмири. Лішка хорошо розказав, зараз будуть виходити всіх по трусів. Ти скільки гривень студенти? Скільки? Ти скільки з'їв? 4 чмири. А що мене, ну? Да, давай, що сидіть? Що сидіть? Що сидіть? Юрочка, що в тебе пусто? Я не знаю. Сейчас пофоткую. Ой, Юрочка, давай, родной. Вообще, ты выходил есть из тарелки. Что дома сидит, да? Да. Дякую, хлопці. І свіжих овочів, грузинський рецепт, наш дніпровський рідний. Мазду. Сімейка. Типа дуже сильно по дизайну. Чебуреки пішли як в суху. Там ще два такі. Ще таких два. А мені в кульорчик. 229. Я хочу сказати. Хочеш говорити? До побачення. Бути тверезими, ми більше не побачимо. Здесь. А я був на вулиці, ну там делав щось, да. І тепло було. Ні, що ви робили? Доску эту, ну, жене шатковать там, это она была, я склеивал. А солнышко было, тепло, до того я вышел на улицу. И слышу, журавли поют. Смотрю, они вот здесь вот кружат. Whistlebang. А я думаю, а что они не летят? Чего они стоят? Когда в районе у нас там через Днепр, а я потом спрашиваю, говорит, упала эта ракета, и она не взорвалась, ее взорвали. И они так кружат, она как гухнет. А они же все видят с высоты. И, короче, покрутились, и полетели в сторону. Вот это где-то. Богато идут? Ну, два косяка. Два косяка? Да. И это, они полетели. Если они уже сюда летели. Кирские эти капли. Что за Кирские? Серьезно, не стоило. Нет, два косяка мне выбило. Да, два косяка. Туркесово. Юра просто не знімав такі матеріали неоднозначні. Два косяка. Досичку діяв. Досичку діяв тут два косяка. Взорвалось, не взорвалось. Ну що, ми покоримо викликаємо? Наконяйте. Та ні, може, я думаю, що ні. Може вже і... Чи на коня? Не будемо нехтувати той. Так.
Знаете что? Мне понравилась от Романа тарелочка. Красота. Вот это я люблю так вот, когда вот. Это можно біля входу сразу спрашивать. Так нам дати ваш тарелку. Мама, це все те, що сам там. І там вже сестра з Польщі приїхала з пленашкою. Займайтесь. Треба всіх побачити. Я вам дуже дякую. Так то було смачно. Ну, що казати, вже навіть і не переказати. Все ніжне, як Боба Молодець. А я Боба Молодець як розбирайся. Та ми теж будемо помаленьку. Час на коня. Вибачте, до слова «конь» прозвучало. Грациозну тварину. Просто через домісяцьку. Стільки вийшло. Ну, тільки прозвучало. Ще, кажете, ще на коня. Хто там сказав слово «хоть»? І вибачте, слово так прозвучало. Я поспішила. Я поспішила, двірші не закрили. Краще пізно, ніж не до дна. Так, щоб не останній раз. О, це приїжджай. Чудово, що в нас будемо вихідний. Будемо вихідний, вихідний морозний. Все, мій червоний робить. Скаче, скаче вже. Я вам дякую. Я з усіма прощаюся. Вам дякую. До нових зустрічей. Вам теж, ще раз вам теж подякую. Все, дуже дякую. Яка рація вже. Але Коля молодець, він завжди вирізнявся людяністю, тактовністю. Так, хорошо, сам ще раз. Він добре, так, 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 Валентин, Валентин його проважає. Так, все, добре, спасибо большое. Так, так, приїжджай. Наче Андрій племінник. Ну, Андрюш, пока. Хлопці, теж пока. Коли я бачу, що хтось з людей кидає за місяць отакі результати, в мене або виникають... А можна нахуй трошечки, блядь, тихіше, довбайок, блядь? Можна, блядь, я запишу голосове нахуй? Підарас ти їбаний, блядь! Я бачу накал пристрастей з кожним щелчком. Просто кричу нахуй, блядь, підорасти. Це, до речі, лайфхак вам. В людському тілі нема частин, які не приємно чіпати іншої людини. Нема таких частин. А знаєш, що зроби, Роман? Одну ногу промасажуй, а другу ні. І ти валік відчує. А потім дістань хуй. І каже, цуси, а потім другу. Цуси, і я другу. Я кранусь, якщо одна промасажована, а друга ні, ти навіть такий можна другу, будь ласочка. Ні. Їбать, твоїй дівчині повезло. То вже хуй знає, що було. Ми зняли це на відео? Так. В Україні не можна знімати. Кстати, до речі. Трошки транслейта. Трошки транслейта. Я сьогодні був на масажі. І він сказав, що там така пізда з шиєю. Що там все в запаленні. Що там... Щось погнуто, що вона каже, що вам би в ідеалі всім ота, з цією штукою походити тиждень. Що, може, не виступає? Дякую, я так і хотів. І, коротше, в мене сьогодні мама буде на концерті. І я буду кожен раз перед тим, як матюкатись, сказати, вибач, мама. Або ні. Ну, або ні, я буду намагатись взагалі не матюкатись. Але ми всі знаємо, що це буде дуже важко. Ще Валік приймаю це, почне. Я буду прямо цей. Після жарти одразу буду стопати. Да. Одразу, типу, стопить. Одразу, мама конечно. В залі, Валік. Ніяких дівчат, хто до мене. Ніяких оргій. Всім привіт!
Доброго вечора. Слава Україні! Слава! Молодці. Така, місцева шлюшка. Валік, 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 у мене мама в залі. Андрій. Повія. Повія, о, вибачте, будь ласка. Ми всі такі слова будемо сьогодні? Так, я сьогодні не можу матюкатись, бо мама в залі, і вас попрошу теж ці жарти про педофілію, порване очко, трошки притримати, якщо можна. Блін! І ми вирішили поїхати одразу після концерту в Дніпро. І так спішили в Дніпро, що перевернулись на машині. О, все нормально, ми живі, все окей! О, Боже, ми... Все я, окей. Якщо що, я був в іншій машині, не переживай. То можна, ну, уточнення, Андрій. На чиїй машині ми їхали? Ми їхали на... Не хірова якась, знаєте, оце... Ні, на чия? Американка оця, утоплює. Можна я скажу? Коротше, Валік тиждень тому купив машину. Все чітко, системи працюють. Ми провели краш-тест навіть машини, Валік. Короче, дякую, кому треба... І вгадайте тепер, скільки разів Валентин на ній поїздив. Один, він на ній проїхався один раз, кілометр десь. І дуже... І як ви вважаєте, встиг Валентин каско оформити? Може, ми тебе отак з ручок підсадимо туди? А я залізу. Що я не залізу? От Півоваров, так... поїхали! Я завжди хотів як Півоваров, я клянусь. Валік, а тебе життя вчить, що треба цінувати життя після аварії? А я вже нічого не боюсь. Дніпро та офіси. Дніпро та офіси? Я... Це якась заготовка. Не зря поліз. Ні, посмотри плакат перед тобою. Там фан-група твоя. Валік, ти мій Варік. О-о-о. Микола, покажи цицьки. Які різні цілі, да? А твіче, чому в мене всі а такі фанатки? А там Роман, щось пише Роман. Роман – великий банан. І Андрій – генератор моїх мрій. Клас. Це так мило. Як я це впізнаю? А давайте поаплодуйте. Гарно, дякую. Хлопцям, дівчатам, дуже дякую. Як тобі моя мама? Лимонад, Авада, Пепсі. 2040 рік. Ти ж цей, Валік, ДЗК, зірка. Чим зараз займаєшся? Лимонад, вода, Пепсі. Котик лапку намочив у очко Романа і на небі написав. А я й не знав. Значить так, поїхали. А, Б, В, Г, Д, Е, Є, Ж, З. Я й не знав. Молодець. Андрій Кореєць. А я й не знав. Роман, поки ти спав, ми церкву проїхали, а ти не поїхав. І панічна атака. Повертай назад. Церкву приїхав, не похрестив. Церкву приїхав. Геть з України, кореєць красивий. Я у вас на сайті ніхрена не зрозумів. Я оце захожу, розетка, а розетки нема, якісь кабеля. Я у вас на сайті ніхрена не зрозумів. А як ви хочете приїхати? Ви ж в Миротворце. А я у вас на сайті ні хрена не зрозумів. Регіна Тодоренко, Кохаю. Який там твій оцей лозунг каблука? Кохаю! У нас в Бразокінці є хлопець, який там до виступу нам коротше, задонатив, і ми б хотіли його викликати. Можна? Він в залі зараз сидить, він нам дуже допомагав. Може тебе викликати? Давайте ще раз оплески. Привіт. Ми з тобою не знайомі, як тебе звати? Аркадій. Аркадій. Оплеск Аркадію ще разок. Аркадій.
По-перше, дякую вам за великий концерт. Але це не головна подія, чому я стою зараз перед вами на сцені. Заткнітесь. Будь ласка. Так, зі мною в залі є одна дівчина. Ходи до мене. А що буде, а я не знаю. Ой, цікаво, така радісна біжить. Казала, вийзав мене, сфоткаємося. Хотів би зробити подарунок тобі. Та не ти, що ти? Я хотів би в тебе запитати одне питання, яке, напевно, для всіх чоловіків одне із найважливіших. Чи вийдеш ти за мене? Поцілуйтесь через скло, молодожони! До весілля, щоб ні-ні-ні-ні-ні. Гірко молодим! Гірко! Добрий вечір. Привіт. Ну от що з ракетою робити? От питання. Але. Напишіть в коментарях ваші ідеї. Що нам зробити з цією ракетою? От, бо в нас постійно прибувають нові і нові там тубуси, чехли. Просто Хімарс привезуть. Ну ладно, давайте так. Пишіть, хто бере оцю, забирає. І отам ще оцю. Оцю. Привіт. Оцю ще віддаємо. Цю. Пишіть, хто цю забирає. Тут нормально, ще детонатор працює. І ще оцю. І оцю ще хтось забирає. Та й оцю, якщо чи бонусом віддаємо. Чисто бонусом поклали. Це якщо що коробки. Бо ви будете думати, що у нас дофіга мавіків. Ми просто віддаємо без коробок мавіки військовим. Це залишилося від мавіків коробки. Ну і що? І теж ще трошечки там якихось боєприпасів. А, ми можемо скоро на переробку здати, і в нас буде нові боєприпаси. Ще тут якісь російські, блядь, російська каска. Капець, коротше, музей Поля Чудес якийсь. Можна буде реально після війни зробити свій музей. Ну, взагалі без приколів. Попросити всіх військових, щоб розписались, розказати історію відстріляного боєприпасу, і можемо зробити музей. Будете приходити до нас в гості в музей. Частіше, ніж... Так, да, я ж кажу, заради цього можна було потрапити в аварію, щоб йому почистили нормально. Звичайно. Дніпро, драйв-драйв. Якщо вам треба швидко почистити просто кросівки, вони, ось ось фотка, які вони були до, а ось які вони стали після. Дуже дякуємо, взагалі виручили те, що ми були в багнюці всі, а зараз вони, дивіться, вони гоп, чистіші, ніж були. Реально, диви, яка подорожча. Ладно, ми вам признаємось, це була рекламна, аварія була спланована заради реклами драйв-драйв. Насправді ми перевернулися на авто, щоб показати... Щоб влетіти в багнюку і показати, як від багнюки можна відчистити. Вони нам машину покрили, і все норм. Це класно. Це і ви бачили, коротше, оце шеврони підарасів, оце чисто шеврони підарасів, а ось шеврони бригад, які ми допомагали, ті, хто нам дарували. Ще в мене є декілька вдома, треба передати сюди. Дивіться, підарасів, шеврон. Це все вже мертвих людей. Ну як людей? Прикол, так? Да? Кулагін, блядь. А що ще? Подяки, бачите, подяки, наші подяки. Це не всі, в нас їх багато. Буде в нас стіна, ми зробимо стіну величезну. І, окремо, чисто. І там завішуємо все подяками. А ви бачили пару ліфтанків? Пара ліфтанків? Ну. Ось там біля вікна і камера від Орлана. Це камера від Орлана? Ну що? Знову модіться. Ну нормально, я думав, вона гірша. А це фара танка. Фара танка так фара танка. Ну а це прикольна камера Орлана. Це, коротше, нон-стоп, лімітована версія, вона не продається в магазинах, для солдатів зробили. Хайпово.
High Performance Energy Drink. Він, напевно, трохи більш, да? Типу, в складі вітамінів. Дякую. Ми будемо цю штуку розігрувати, тому що це не можна купити в магазині, але це реально унікальна банка, подивіться, і офігенний дизайн. Прикольно, що дякую наші захисники та захисниці за те, що бороните нас. Пригощайтесь, смачного. Not for sale, тут навіть написано. Прикол. Так, стоп. А те, що Ілля Луценко в нас пройшов навчання з бойового злагодження за напрямки розрахунок ПЗРК і ГЛА. Що ти нічого не казав? Це що за взагалі за інформація? Ну я пішов в УДА і пройшов, я можу скидати зиби. Я навчився. У мене мама швею, швія, теж саме. Можеш постріляти зиби? Блін, так а що ти нам не казав? Так ти ж готовий вже. Я на всяк випадок планую, що буде мобілізація, щоб щось зробити. А зараз без зараз, ну, здається, на той випадок. Вдруг війна. Вдруг війна буде. Вдруг і ще, ну, Китай нападе. Я буду готовий. Щоб отак з двох ігол, дві сторони. Сюди Росія, туди Китай. Бах! Якщо ви хочете, ви можете теж пройти. Там в них є ПЗРК, є піхота і є артуха. А я думав, ти там на дронах. Ти казав, що на дронах вчився. Ні, на дронах ми зараз робимо мобільну школу дронів. Цей мусив. І там можна буде теж пройти. Він вже готується, він буде через 2 тижні. А із якої арти там мають постріляти? Міномети. З міномету? Як Ярик. Як Ярик стріляє. Я ж міномета стріляв. А як ти? Чуєш? А, я бачу відео. Прикольно. Давай вже військово відмовляти, залишати подобні. Бо тут, ну... Давай так і зроб, бо невідомо, що з ними робити. Музей зробити. Музей. Ну, особливо оцей чувак, я навіть не уявляю, хто це його... Це я сам вбігав, прийшов, це просто капець. А як вони його принесли? Двох, чи трьох? Я, коротше, сидів в офісі, дзвонить чуваки з Азова, кажуть, ми їдемо на завдання, ми щось привезли, типу, можеш зустріти нас? Я такий, ну окей. Коротше, виходжу, забираю чуваків і починається, коротше. Ви цю штуку бачили? Відкрити, відкрити. А, ну, понятно, це, типу, міни. Фу. Бля, знімай. Дуже прикольний цей шеврон. Вас вбиває Миколаїв, просто знаєте. Взагалі, тут дуже багато прикольних. Якийсь тут є Мілф Хантер був смішний. А де Мілф Хантер, Хім? Хім. Мілф Хантер вже забрав собі. Мілф Хантер. На виїзді, коли їздить на шолом більше. Щоб всі знали, так? Да? Оце, коротше, сафери. Це їх внутрішні... Мем. Якщо не ми, то не ми, то, коротше, вони зробили собі внутрішні шеврони, тому що вони... А, і ж ти... Донтеса, подивіться. Дивіться. Коротше, що вони переживають, що ніхто не звертає увагу на їх роботу. Що всі лаври забирають собі, і вони щось підірвуть, а потім чисто на бригаду ніхто не каже про них. Що, пігнали? Так. Ми пігнали. Дівчата, вам велике дякую. З минулим 8 березня вас. Ми пігнали. Готуватись до концерту. Ми зіграємо в срач колись, чи ні? О, давай. Да? Давай. Нам з Дніпра написали, ми попросили в інстаграмі, щоб накидали питань. І ми вибрали з цих сотень тисяч питань. Не ми, а ти. Ні, я озвучив, ми з Романом і з Миколою брали. Да. Турі. Ой, що, чи накачається Коля Деліта, щось це таке не інше, це нереальне щось. Хентай чи звичайна порнушка? Отаке, дуже мене цікавить це. Це тебе цікавить. Хентай, як можна мастурбувати на мультики? Це просто піздець. Ні, нормально. Та-та-та-та-та-та-та. Казаки йдуть. Да-да. А он ще потім Леопольда смотрить, я би бать під хвостик дав йому такой. Такий котик гарний. Тобто, ну, ти думаєш, що якщо намальоване, то я, о, все, да, я люблю анімацію, які яскраві кольори, які плавні рухи. Да. Ну, а хулі ти то Наруто так часто дивишся? Хто не знає, хентай, хентай це порно, анімешне порно. Анімешне порно. Ну, типа, якщо навіть Сімпсони порнушка, це теж анімешне. Сімпсони порнушка. Є Сімпсони порнушка, прикинь. Це Сімпсони в кіно, а там Сімпсони в порнушки? Да. Сімпсони в такі голоса, як вони можуть збуджувати? Гомер! Реально, ну! Гомер, снімай дрозди! Доу! Морч! Я не можу на мультик, бо мене може збудити мультик. Треба людей бачити. А давай я покажу і буду тримати тебе за пісюн, і не дай Бог він встане. Щоб то не було, давай. У когось проблеми ще є? Ну от, да, є. Як тебе звати? Єва. Єва. Та скажіть, будь ласка, а що робити, коли Коля забанить в інстаграмі за те, що я просто в нього спитала, а що там, ну, за, ну,
Короче, хто не чув, Микола Зирянов, йому підписниця, яка дивиться його відоси, виступи, підписана на нього і любить його. Так, і люблю! Давай не додавати зараз. Запитала. І взагалі під домом стою, квіти його дарю. Запитала, а що там з Максом Коржом? Бо вона не знала, що там з Максом Коржом, і ти її за це питання забанив. Не може такого бути. А я вам клянусь, може! Я знаю! Ну, я баню всіх, хто каже на Роналду, що він лох, а за Макса Коржа не знаю. Роналду лох. Забаня нахуй. Позалу одразу! Це тоді було, що постили Коржа, ти міг так, вона могла під роздачу просто попасти. Ну ні, значить ти щось не так написав. Давай, як тебе звати? Я щось не знайду, що ти написала. Як ти в інстаграмі підписана? Питань нема. Все bitches, bitches don't cry. Bitches don't cry. Він тебе забанив за нік, все зрозуміло. Ти, може, Тімберлейка переслухала, чи я не знаю. Bitches don't cry. Ні, bitches, ну типа він. Witches. Не краще, не краще. Bitches don't cry. Так, що, ви witches? Що таке witches? Крабові палочки? Witches don't cry. Тепер цікаво. І ти написала, ти написала йому, а що там з Максом Коржом, і після цього він тебе забанив. Ні, він сказав, що, ну все, да, пока. Це дуже схоже на Колю, дуже. Це тупо, я чітко впізнаю почерк Миколи. О, читаємо, я читаю. Ну давайте, я зараз, предісторія. Я виклав, що Макс Корж обоссана хуйня, ще коли не всі це розуміли. Одразу я виклав, ще навіть не коли вийшов його кліп, де він каже, що всі ми браті. Багато там його фанбаза, коротше, адекватні люди всі сказали, Коля красавчик, такі як ви, ахуєнні типи і дівчата. А були які там типу, це, блядь, Макс Корж, творчість вне політики, ну це вся залупа. І, ну, це я... про тебе. Ні-ні-ні. І я, типу, всі, хто мені хоч щось писав, що, типу, так це ж Макс Корж, там, не рубі з плеча, давай розберемося ситуацію, я всіх банив. І що, почитати повідомлення? Почитай. Давайте я читаю повідомлення, а ви скажете, ну, погано я зробив чи ні? Давай. Тихо. Коля, а можна розбор мировоззрення Макса Коржа десь окремо виділити, бо дехто, як я, наприклад, не розуміє, а чого він підраз? Ну, просто цікаво. Ну, якщо ти не розумієш, я такий, це людинка не для мене, і забанив тебе. Ну все, я тебе розбанив. Я тобі зараз навіть кружочок запишу. Хочеш? Це, можеш знову йому хуйню писати сьогодні якусь. Єва, погнала, давай, прямо сьогодні. Єва, вибач, я погорячився. Цьом-цьом. О, у тебе сьогодні народження? З днем народження, Єва! З днем народження, Єва! Підпишешся на день народження? От просто в подарунок. Як незручно! Все, стежити. А у нього ще аккаунт закритий. Євочка, трошки попростіше до життя. В тебе 93 підписника, трошки простіше. Що-що? Вебкамщиця? Вебкам. Йо, як назвали, так назвали. Так, господи. Вебкам. А можем, Єва, в тебе ж є якесь відео? Є? Включив цей, як його, AirDrop. І всі, блядь, зараз писали. Перейменували iPhone Валік. Я включив AirDrop. Я Колі снігу не стихаю. Я відійшов. Вже не дурно вийшов на сцену, скажи. У мене вже враження, наче в мене отсосали. Ви втроєм. Яке питання в тебе? Чи ти просто сказав, що був на концерті? Я теж втратив нитку бесіди. Я здав теорію на буддійське посвідчення з першого разу 19-20. Ти не купляв? Так, я нічого не бачу. А що це за засудження, блядь? Чувак, чувак, ти в Дніпрі не можна не купляти. Ну, та, блядь, я єдиний з вас, типа, хто здав на права сам. Це було в 16 років. Це не вважається. Я відео на
А, Андрій, а можна після цього фактику ми розкажемо людям одну історію? Ні, та краще сам її розкажи, як ти водиш. Давайте так, давайте так. Ніхто з вас, підарасів, не їде. Оцей піздюк. Хоч раз каже, сядь за кермо, я трошки стомився, Микола. Ні. Та ні, чого? Ні, так якщо стомився, я б сів, не треба на мене звинувачувати. Хоч раз ти сів, ти дрихнеш кожен раз, всю дорогу, кожен раз. Микола, підстрахуй, будь ласка, сядь рядом, я щось сонний. Просто, а ця свинота взагалі, блядь, з перегаром кожний концерт. Я їду просто отакий, шатай, тут ще перегар в обличчя. Я не вмію їздити просто. Ну ти окей, ти не вмієш їздити. А ці вдвох, один спить, другий спить і бухий. От і оцих людей мені треба кожен раз возити. Навчіться їздити, буде краще. Ти теж навчись, блядь, їздити. Хлопці, ми всі потрошку, ну, всі не праві. Давайте так, я за ці півроку... Ні, я при чому? Я за ці півроку проїхав 15 тисяч кілометрів. Це третина планети. За півроку. Ти паркувався возле отелю на білому мерседесі П-клас. Це, блядь, його мерседес. Там не парктроніка, ні хіра. Там, ну, сорян. Це мій мерседес. Класний, до речі, мерседес. Ні, чувак. Було... Стоп, чувак, це було пізда до того, як я його продав. Ти чувак, не... пізда не мерседесу, пізда Audi Q5. Пізда Audi Q5, яку я купив місяць тому, Андрій сів за кермо, і ми, коли їхали з Кропивницького в Дніпро, перевернулись нахуй. Ми доїхали в Дніпро... Ну, блядь, ну це ти так сказав, перевернулись. Та, блядь, збився, ми перевернулись нахуй. Бля, подожди, Андрій, я хочу стоп, сказати. Ми давайте так. Ти зараз агресуєш, не просто, в жарт. Передайте по рядам. Передайте по рядам, будь ласка. Ми ж просто жартуємо. Просто, ну, плюс-мінус, як виглядає машина після того, як вона перевернулась. Блядь, а спитайте, цього довбойоба, він страховку оформив. Звісно, ні, блядь. А я тебе попереджав, що я не оформив страховку. Ти точно хочеш машину брати? Єва, відправ нам нюци, це піздец. Я просто їхав в машині ззаді, слава Богу, з нашим адміністратором, і дзвінок, Коля дзвонить, каже, ми заїхали в кювет. Я такий, ну, кювет, блядь, зараз, пізда, треба буде лізти, пхати ту машину. Я вимащусь, ну, у мене курточка нова, і це, і взагалі, думаю, ну, херово, добре, що хоч подзвонив, бо то пізда, я не люблю такі несподіванки. І тут я приїжджаю, і це, знаєш, така картина, як з фільму, що, типу, я дивлюсь на машину, блядь, а хоч хтось вижив, нахуй. А Роман, це так дивно, що він підходить до нас, ми щось приколи гоним, там Коля Валіку каже, давай за 27 заберу, нормально. Американець битий за 27. Ну просто гривень. А Рома, йой, дідько! Що трапилось, хлопці, як ви вижили? Та я не можу, щось серце моє фігаче. Да, його більше штирануло, ніж нас. Ні, та я просто такий пиздата, тур в розгарі. Ні, Рома дуже підтримав. Ми вилазимо з люка, всі в грязюки. Ну ми ж, щоб не розуміли, ми як літучі миші, просто перегорнуті отак лежали, вилізли з люка, приїжджає Роман і такий, жорстко. Ну живі, бачу, що живі. Фу, гарно, що я з вами не їхав. Поняв, писаний. Да, ну реально, типу. Такий вайб в Полтаві прикольний, історичний, по кайфу. Яке зауваження першому ряду? Постійно бігти за бухлом не є круто. Прикиньте, ми зараз підемо. Приємного?